Масову смс-розсилкою заради дискредитації партії «Голос» на Львівщині займався депутат сільради. Про це заявив начальник департаменту кіберполіції Сергій Демидюк. Правоохоронці встановили, що депутат оформив розсилку повідомлень з одним з операторів мобільного зв'язку у кількості від 5 до 25 тисяч протягом місяця. СМС-розсилки з інформацією, що стосовно політичної партії «Голос», яка не проходить до Верховної Ради. Особа, яка використовує дану СМС-розсилку з альфа-іменем «Перемога», являється одним із депутатів міських сільських рад Львівської області, також розсилав і агітацію відносно політичної партії ЄС, а також всі публічні виступи лідерів та членів кандидатів депутатів від цієї політичної партії по Львівському регіону.